Я хотів би перший раз прочитати перед тим, як буду говорити, що Господь зробив у моєму житті. Це буде 10 глава Євреїв, 25, 26, 27 вірш. «Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося і тим більше, скільки більше бачите, що зближається день той. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшне якесь сподівання суду та гніву палючий, що має пожерти противників». Може, хтось перший раз прийшов сьогодні в це зібрання, я не знаю. Але я вірю так, що ми всі стоїмо перед Богом Авраама, Ісака і Якова. Бога живого, який воскресив Ісуса Христа з мертвих, і Він сьогодні є по правиці, є заступник і ходатель, і по свідченню Слова Божого Він є присутній Духом Святим на цьому місці. Слава нашому Богові! Може, хтось перший раз прийшов, може, хтось батько з маму привів сюди. Помню я той день, коли я прийшов у Дім Божий. Моя сестра 6 років була віруюча, я був невіруючий. І коли я перший раз прийшов, там у нас у зібранню браття сидять з одної сторони, сестри сидять з другої сторони. І я сидів там на п'ятій лавочці ззаду май сюди з моїм кумнатом, який взяв мою сестру. І я йому сказав: «Діма, візьми завтра мене у Дім Божий». І коли він взяв мене, і закінчилося зібрання від 9 до 12 години, у нас зібрання там, і я прийшов додому. Я прийшов до моєї сестри Мар'яни, та й кажу: «Мар'яно, научи мене молитися, бо я не вмію молитися. Я ніколи не молився, я ніколи не читав Біблію». А вона каже мені: «Юра, з Богом треба говорити так, як ти говориш зі мною». Вона мені подарила Біблію, і я прийшов у свою кімнату. І там случається щось дуже велике і дуже сильне. Коли я прийшов у свою кімнату, коли я впав на коліна, я дуже сильно почав плакати. Слізи обливали мене, руки мої, кровать, пол, усій був мокрий. І я відчував, що мені дуже стає то легко, і що звиривається, і виривається в мене сердини. І я тоді не розумів, я відчув, що я не самий у кімнаті, що біля мене хтось є. І я хотів відкрити очі, але я не відкрив, я не подивився. Але я зараз розумію, що біля мене був той, хто сказав: «Я не залишу, я не покину». Сам Христос зійшов на то місце. Я коли пішов з тої кімнати, хлопці собиралися там, я вже не хотів бути там. Я чув внутрішній голос, який говорив мені: «Тобі тут не можна бути, іди в кімнату, читай і молися». Це було 2011 року, у 2009 році, 17 квітня, я попав під поїзд з машиною і двоє жінок. Коли ударив поїзд у машину, було дуже сильно страшно. Були дуже сильні крики. Дуже ті жінки кричали. І коли поїзд взяв нас по рейсам, вірвалися шпали. Поїзд побився, машина вся побилася. І коли я був на суді, то суддя каже: «Як це могло произойти? Як ви без каплі крові так обійшлися?» Але я зараз розумію, що Ісус Христос руку свою простягнув, щоб сьогодні я свідчу вам, що Бог є живий, що Бог той же самий, що Він не міняється, міняється людина, але Бог є вірний. І тоді, коли я попав у больницю, після деякий час я вже був віруючий, серце моє, воно дуже сильно давлені, і мені дуже ставало погано, і я пішов у больницю. Тоді мені занесли, мене дуже сильна алергія була. Коли врачі занесли мені ту систему, вони не дали мені провірку, і дуже сильно мене боліло. Мене так сильно пекло, як паяльна лампа, і мені здавалося, що я у вогні. І коли я пішов у лічиться, кажу: «У мене алергія», вони дали мені один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, і системи, і уколи, і нічого мені не допомагало. 4 місяці я лічився, і я тоді поняв, я кожен день пив алцит таблетки. Якщо я не пив одну сутку таблетки, я не спав. Мене дуже сильно свербіло, я дуже сильно кричав. І коли я прийшов і поклав перед собою так: «Господи, прийде день і година, коли я не зможу ні купити, ні продати.
А ці таблетки я можу пити щосутки, бо я вже не можу. І у нас там на з'їзному друга неділя місяця на з'їзному, там у нас у Кам'янці, то приїхаю в з'їзні, пастир каже, Бог ісцелив мені лікоть. Другий устає, каже, Бог ісцелив мені коліно. А я сидів у пості у молитві того дня, бо мене дуже сильно кусає, я вже не можу спати. І мене хочеться вийти наперед і сказати усім, що зо мною є. І коли я вийшов наперед, я кажу, браття і сестри, а де так зо мною є? Я їм розказав, як я мучуюся, як я довгий час уже лічився, і ніхто не злічити, ніхто мене, ні один врач, ні у нас у селі, ні у районі, ні у області. І я знаю, що лише Господь може мене зцілити. І коли я вийшов, молилася вся церква за мене. Я дуже коротко розкажу, це довгий час проїздив, цілий тиждень. Я не спав понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Але я прийшов вівторок додому, коли мене вже два дні не кусало. Я не пив таблетки. Я візьму таблетки у свої руки та й кажу, Боже, я дякую тобі, що ти мене зцілив. Я більше не буду ці таблетки пити. Во ім'я Ісуса Христа відійди, сатано, бо Бог мене зцілив. І я кину ті таблетки у вогонь. І ви знаєте, у той час почало мене свербіти. І я пішов до роботи. І дуже в середу так мене свербіло. Я не спав вівторок, середа. І в четвертому середу молитви є у нас сильні. І сестра встановила молитву. Коли я взяв молитву у голос і сказав, Боже, я вже не можу. І сестра встановила, сказала, що було видіння, що Бог мене опоясав, але сатана пальцем рве, то треба молитися за мене. І я вже в четвер. Кажу вже, сестра дзвонить, як ти? Я кажу, я вже не можу. Я вже такий стерзаний. Я кажу, я готовий бути все життя на таблетках. Бо я вже не можу. Вона каже, Юра, не призивай прокляття на себе, покайся. І ви знаєте, так було цілий тиждень. У п'ятницю я прийшов до братів там у Кам'янці і кажу, дивіться, що зі мною є. Вони помолилися. І мені у п'ятницю вечором стало легше. Але у суботу з'їзне молодіжне я прийшов, і один брат мене питає, який молився за мене, каже, Юра, як ти? Я кажу, слава Богу! І нараз відчуваю, як мене починає свербіти. І я пішов додому. Моя мама невіруюча. Мій тато невіруючий. Я казав, мамо, молися за мене. Вона знала, що в мене є алергія. Вона знала, що я п'ю таблетки. Коли я приймав водне хрещення, нас було 13-14 десь чоловік. І коли я дивився навкруги, що всі батьки, всі сестри сидять з букетами до них. А я думаю, до мене ніхто не прийшов. Батько не прийшов, мама не прийшла. Але Христос сказав, я вас не залишу. Христос сказав, я вас не покину. Навіть батько і матір. І ви знаєте, коли вони усі дарили, я пішов додому, дуже багато букетів. І того, де в суботу вечором я пішов митися. І зо мною проїзд заходить таке, що в житті таке не було, може, ні в кого. Дуже сильно почало мене боліти і пікти. Так же, як би мене кинуло в вогонь. І по мені такі червоні п'ятна пішли. І шкіра така була заніміла, що би щипав, то би не чувствував. І я дуже сильно кричав, і я віштрик з тої бані. Моя мама подивилася на мене і закричала, Юра, що з тобою? Я кажу, мамо, молись, бо мені дуже тяжко. Я їй не сказав, що я не п'ю таблетки. Я їй не сказав, що я прошу, щоб Бог мене зцілив. І ви знаєте, той вечір прийшов в свою комнату, там, де я тоді прийшов перший раз, 17 квітня. Я впав на коліна, і я почав молитися. І я говорю такі слова. Боже, від ти мене відкупив. Христос, не сріблом і золотом ти мене купив, але кров'ю свою. Від влади сатана немає наді мною, від я куплений тобою. Ти маєш владу наді мною. І тому во ім'я Ісуса Христа, сатано, відійди, бо Бог мене зцілив. І я сильно плакав і молився до сьогоднішнього дня. Я не п'ю таблетки. І я свідчу, що Бог живий, який мене Він зцілив. Слава нашому Богові. Багато я би свідчив сьогодні, але дуже короткий час. І я хотів би подякувати Богові. Знаєте, що я видів у своєму життю? Благословенні ті діти молоді. Я дивлюся на хор. Я дивлюся на молодих юнаків, дівчат. Я радуюся, коли батько бере дитину свою, хлопця. Мама бере дівчину, йдуть дім молитви. Але 23 роки я цього не видів. Я видів, як тато бив маму. Я видів, як мама плакала, я заставав, щоб тато її не кивав. Я видів п'янки. Але радуюся я, що батьки сьогодні беруть своїх дітей. Знаєте, батьки, які моляться сьогодні за своїх дітей. Я хочу залишити свідоцтво одне для вас.
Було мені одно слово, що сатана хотів мене знищити з лиця землі, я вже мав бути мертвий. Але Бог каже, дві душі ходатайствували переді мною, і я явив милість. Знаєте, моя сестра і сестри чоловік, вони молилися за мене, і Бог явив милість, і я не загинув. Батьки, моліться за своїх дітей. Сильний Господь, який не залишить. Сильний Господь, який є присутній сьогодні на цьому місці. Я на славу Божу розкажу вірш. Літа так швидко пролітають, немов вітри, і геть женуть. І смуток, радість забирають за обрій, за далеку путь. І нам назад вже не вернутись, минуле не зустріне знов. За правду будемо боротись під прапором святим любов. До цілі вічної ми йдемо, немов струмок біжать літа. Не йди в дорогу без Христа. Христос тебе сьогодні кличе, прийди скоріш, прийми життя, а Він вгорі не залишить, Він дасть щасливе майбуття. Тут на землі усе дочасне, весна і радість, юність, спів, все проминає шляхом власним, усі турботи, людський гнів. З Христом ніщо не страшне у світі, ні смерть, ні голод, ні тюрма, з ним скрізь, усюди добре жити, і смутку, і горя з ним нема. Пустиня раєм виглядає, коли з Христом щодня живеш. І вороги тоді зникають, щасливі ми до неба йдем. Я є життя і воскресіння, так нам Ісус Христос сказав. Хто вірить, не побачить тління, хто і помре. Воскресне знов. Христу, віддаймось на служіння, щоб зникло горе і хаос. Хай скаже наше покоління, життя для мене є Христос. Нехай буде вся слава нашому Богові. Я хотів, щоб ми подякували Богові, що Він явив велику милість. Я хотів подякувати Соні з вами у молитві, що Бог сьогодні дарував мені, я прийшов своїми ногами перший раз у вашу церкву сюди. Я дуже радий, що я сьогодні можу свідчити Богові. І я хотів, щоб ми всі подякували нашому Богові.